Нові обличчя проблем не вирішили. Верховна Рада більшістю голосів відправила у відставку уряд Олексія Гончарука. До голосування і виступів від фракції мав слово і президент. Володимир Зеленський нарікав на падіння економічних показників та відсутність боротьби з корупцією. За подіями у Раді стежить кореспондентка «П'ятого» Ірина Сисак. Вона нині на зв'язку зі студією. Отже, Іро, вітаю. Розкажи детальніше, як це було і які заяви лунали від президента, депутатів і урядовців. Яно, перш за все, було гаряче. 353 голоси віддали народні депутати за відставку уряду Олексія Гончарука. Згідно з цим, Олексій Гончарук разом з всіма урядовцями покидає свої крісла. Голосували за «Слуги народу», «Опозиційна платформа «За життя» та «Батьківщина». Не віддали голосів «Європейська солідарність» та фракції «Голос». Зараз у парламенті оголосили перерву після цього такого гарячого напруженого голосування, а розпочалося позачергове пленарне засідання із виступу Володимира Зеленського. Той заявив, що це перший уряд, в якому не було корупції, що він, що нові обличчя, звісно, це дуже добре, але нових облич замало. Потрібні нові мізки та нові серця, каже президент. Відверто, каже, зізнається в тому, що економіка не в найкращому стані, що в нас є зараз величезна діра в бюджеті, а також, що рівень промисловості знизився на 5%, тому, каже, потрібно щось змінювати. І, власне, тому й прийняли рішення звільнити уряд Гончарука, який не виконав тих обіцянок, яких давав ще на початку вступу на посади. Послухаємо президента. Це уряд нових облич, але облич замало. Потрібні нові мізки та нові серця. Цей уряд знає, що робити, але знати замало. Невиконання держбюджету майже 16 мільярдів гривень. Ми повинні казати правду. 13 із них – це провал надходжень від митниці. Бізнес приречено сигналізує, що контрабанда повністю не зникла. А нам розповідали про рішучий та безкомпромісний бій з контрабандою. Та наразі виглядає так, що в цьому бою контрабанда відправила митницю в нокаут. Після такої нищівної промови Володимира Зеленського, якою він розкритикував діяльність усього уряду, слово мав вже тепер екс-прем'єр-міністр Олексій Гончарук, каже, боровся з корупцією на найвищому рівні, йому це вдавалося, також озвучив ще кілька своїх досягнень свого уряду, також висловив свою довіру президенту і пообіцяв, що далі робитиме все те, щоб завершити розпочаті справи на посаді прем'єр-міністра. Його зараз послухаємо. Я вірю, що в залі є дуже багато народних депутатів, які хочуть, щоб Україна була процвітаючою, сильною країною. Тому я закликаю вас не збавляти темп, не змінювати напрямок. Все те, що ми започаткували разом, має бути завершено. Реформа ринку землі, вільний обіг капіталу, лібералізація трудових відносин. Все це, друзі, нам потрібно прийняти рішення про цьому. Я буду працювати над тим, щоб Україна стала успішною, незалежно від свого статусу. Дякую вам за довіру і можливість працювати разом. Дякую. Оцінити роботу уряду мали можливість і фракції, висловлювали свої позиції. Звісно, монобільшість хоч і нарікала на роботу Гончарука, втім похвалили та подякували за те, що було зроблено за півроку. З критикою виступили фракції меншості. Зокрема, кажуть, сьогоднішній колапс в уряді – це наслідок того, що за нього голосували пакетно, так само, як сьогодні планують голосувати за новий уряд, а не за кожного конкретно. Також про непрофесійність говорили і у «Батьківщині», а в «Європейській солідарності» у такому наслідку і результаті звинуватили і президента. І оці от звинувачення зал зустрів бурхливим скандуванням. Як це було, послухаємо. Ви точно увійшли в історію, і це дуже мужній вчинок
з вашої сторони подача заяви однозначно. Дуже було позитивних речей за часів вашого керівництва урядом зроблено. Це і детінізація сфери економіки. Це і те, що ви зараз наступили на хвіст багатьом корупціонерам в державних підприємствах та міністерствах. І саме за це ви отримали величезний шквал інформаційної критики. І ми це теж добре розуміємо. Це ви призвели цей уряд до влади! Це ви призвели цих хлопців до влади! Це ви зібрали цю Верховну Раду! Це ви тому винні в тому, що в бюджеті отака діра! Це ви винні, що на митниці збирають лайки і хабарі замість того, щоб збирати гроші в бюджет! Це ви винні, що ваші депутати пропонують продати собаку, щоб сплатити за газ! Це ви привели сюди гвалтівника, який продовжує тут сидіти, в якого ви обіцяли забрати мандат! Після таких от бурхливих емоцій у засіданні оголосили перерву на 20 хвилин. Далі продовжують, напевно, голосуванням вже за новий уряд. Я нагадаю, що новим прем'єр-міністром має стати Денис Шмигаль. Він нині віце-прем'єр, а також міністр з питань розвитку громад та територій. Бачили ми його в залі, він вже є. Тому більше деталей вже розкажемо у наступних випусках. Продовжуємо спостерігати. Яно.